через світлих прародителів роду свого. Тато Оря. Тата Оря. І матінку Лель. І матінку Лель. Бачу я братів та сестер своїх в духові. Бачу я братів і сестер своїх в духові. Увесь рід. Увесь рід. Усіх до єдиного. Усіх до єдиного. Ми кличемо вас. Ми кличемо вас. Прийдіть до нас нині. Прийдіть до нас нині. Прибудьте із нами. Прибудьте із нами. У колі роду нашого. У колі роду нашого. Кличемо вас. Кличемо вас. І вдруге звернемося до предків. Предки наші любі. Предки наші любі. Світлі пращури. Світлі пращури. Кличемо ваші душі праведні. Кличемо ваші душі праведні. І ті померлі душі. І ті померлі душі. Які на світі погибли. Які на світі погибли. І порятунку не мали. І порятунку не мали. Що про них ніхто не знає. Що про них ніхто не знає. Лягаючи і встаючи. Лягаючи і встаючи. І дорогою ідучи ніхто не згадає. І дорогою ідучи ніхто не згадає. То заблукав у нетрях чорних. То заблукав у нетрях чорних. В лісах дрімучих. Лісах дрімучих. Топився у водах темних. Топився у водах темних. Пропав безвісті. Пропав безвісті. Упокоївся на чужині. Упокоївся на чужині. Ми кличемо вас усіх. Ми кличемо вас усіх. Ідіть до нас на святу вечерю. Ідіть до нас на святу вечерю. Кутю їсти. Кутю їсти. Кличемо вас. Кличемо вас. І втретє закличемо предків наших. Кличемо усіх праведних керманичів. Кличемо усіх праведних керманичів. Племен українських. Племен українських. Кличемо звитяжних воїнів. Кличемо звитяжних воїнів. Які в буремних боях полягли. Які в буремних боях полягли. Щоб на рідній землі жили ми. Щоб на рідній землі жили ми. І родилися діти наші. І родилися діти наші. Кличемо священних шукачів української правди. Кличемо священних шукачів української правди. Кличемо українських пророків. Кличемо українських пророків. Тараса. Тараса. Івана. Івана. Лесь. Лесь. Лева. Лева. Кличемо всіх загиблих дітей роду нашого. Кличемо усіх загиблих дітей роду нашого. І їх трудолюбних родичів. І їх трудолюбних родичів. Які не повернулися з диких болот. Які не повернулися з диких болот. Соловків. Соловків. Коломи. Коломи. Ладоги. Ладоги. Тюмені. Тюмені. Мордові. Мордові. Та інших проваль кривавої Московської імперії. Та інших проваль кривавої Московської імперії. Кличемо героїв. Кличемо героїв. І кличемо тих. І кличемо тих. Які були гнані і принижені. Які були гнані і принижені. Які зазнали холоду і голоду. І зазнали холоду і голоду. І не знайшли виходу із скрути. І не знайшли виходу із скрути. Брати та сестри наші. Брати та сестри наші. Наші двері для вас відкриті. Наші двері для вас відкриті. Наші столи для вас прибрані. Наші столи для вас прибрані. Ми кличемо вас усіх. Ми кличемо вас усіх. Всі. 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 Ідіть до нас на святу вечерю, кутю їсти. Ідіть до нас на святу вечерю, кутю їсти. Прийдіть, предки. Прийдіть, предки. Прийдіть, предки. Ки наші рідні, прийдіть. Все бачимо ми, як душі предків наших лине до нас зі сварги синьої, бо суть брама небесного чинена. Ідуть вони на землю рідну, аби поєднатися із нащадками, аби поєднати рід небесний з родом земним, щоб зв'язок цей вічний не розірвався, і щоб рід наш був міцний, а держава була могутня. І щоб панував мир на землі українській. Слава предкам! Слава, вічна слава! Ми в громаді зазвичай в цей обрядовий момент з'єднуємо руки
і співаємо пісню на славу і єдність нашого роду, роду наш красний. Я пропоную нам також.